Навіть отець повидав кацюрю щелкнем. То гідно. Я то потребуємо ведіть. Он там чека. Кіби сам то малнуєш, так чанім боднем. Сем. Не можеш ма ігнорувати позвішок свого живота. Це он обичайний лузер. Почула сам отхадзаю з авто. Я за тим Якуб. Нікам го обв'язав. Якуб! Якуб, не обліжуй му, Якуб! Не змешкайте драматичне фінале. Зрада. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze.